У Львові до реанімації з ускладненнями після кору потрапили двоє дітей. Зараз вони в тяжкому стані. Хлопчик, якому немає 3 років, перебуває на штучній вентиляції легень. І це попри те, що майже місяць в області триває масова вакцинація від цієї хвороби. Чому люди не поспішають робити щеплення, дізнавалася Христина Гашенко. У коридорі відділення інтенсивної терапії рідні хворого на кір хлопчика чекають лікаря. Мама та дідусь, ледь стримуючи сльози, жінка розповідає небагато. Каже, спочатку захворіла вона, потім занедужили двоє синів. Була дівчина з села, заходить переді мною. Я заходжу в лікарню, ходила в аптеку, заходить вона переді мною. Вона обертається, бачу, в неї є висипка, в неї є кір. З того часу до 2 тижнів в мене кір. Через 2 тижні після того, як в мене почався кір, діти захворіли. Старшому хлопчикові Наталі 4 роки. Зараз він в іншій львівській лікарні. Стан стабільний. Молодшому немає й 3. Дитина в реанімації вже 2-гу добу. Обидва не вакциновані. То дитина ще вже бавилася, що стало зле, і все, ніхто не той, не дай Господи нікому. В обласній інфекційній разом із сином Наталі в реанімації 4-річна дівчинка. В обох тяжкі наслідки кору – запалення мозку. Коли їх привезли в лікарню, кажуть медики, у дітей були судоми з омлінням. Особливо відмічається важкий стан у дитини хлопчика, якому 3 роки. В нього відсутнє самостійне дихання, неефективне порушення життєвих функцій. Є також наявний коровий гепатит, тобто ускладнення найгрізніші, які тільки можуть бути при кору. З різними ускладненнями після кору до лікарні за 2 місяці потрапили вже 6 дітей. Хоча нині в області масово щеплюють дітей від цього інфекційного захворювання. Протягом місяця медики мали використати 50 тисяч доз, та поки що укол зробили 20 тисяч людей. Інші мають свої причини не щеплюватись. В це число увійшли люди, які за цей період перехворіли на кір. В це число увійшли люди, які ніколи ні від чого не вакцинуються, і в це число увійшли люди, які, в принципі, не реагують на звернення ні на медиків, ні на вчителів, вони і не погоджуються, і в той же час письмово вони не відмовляються. Львівщина серед лідерів за рівнем захворюваності на кір. Від початку року в області занедужило 4 тисячі людей, більшість із них – діти. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер. Львів».